Вітаю вас, друзі на нашому каналі. Сьогодні ми розкажемо о цікавих новинах. Далі дивіться. Компанія Ubisoft, яка займається створенням і видавництвом ігор, оголосила про відкриття студії в Одесі, будуть займатися розробкою нових АА-проєктів. Цього літа планують закласти перший корабель Лань та спустити на воду «Кентаври» для ВМС України. Літак Ан-225 «Мрія» отримав нове навігаційне обладнання американського виробництва замість російського. Перші п'ять нових тролейбусів із партії у 40 одиниць презентував міській владі Кременчука Луцький автоскладальний завод номер 11 АК Богдан Моторс 26 березня. Канада інвестує 19 мільйонів канадських доларів на розвиток сільського господарства в південних регіонах України. Усі перші класи в Україні, що навчатимуться з 1 вересня 2018 року, безкоштовно отримають набори LEGO, які допоможуть впроваджувати ігрові та діяльнісні методи навчання в освітній процес. Інвестиційний потенціал України у галузі відновлювальної енергетики оцінюється у 12 мільярдів євро. Заявили на україно-австрійському форумі. А зараз декілька прикладів децентралізації. Шахівська громада у Донецькій області закупили комунальну техніку, побудували сучасний сільський ЦНАП та надають близько 50 послуг. Центр безпеки у Шахівській громаді збудували за кошти обласного бюджету і відкрили в січні 2017 року, зробили капітальний ремонт опорної школи за 30 мільйонів гривень. Школа працює на повну потужність і тематичні класи, встановили сонячні батареї для вуличних ліхтарів. Дякуємо за перегляд! Далі буде.